Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Ми знаходимося в Миколаєві в прифронтовому місті, і саме тут ми передаємо цей класний кейсовак, автівку, яка рятує життя. Це Mercedes ML, який ми отримали від наших дуже класних друзів і партнерів з Німеччини, яким ми неймовірно вдячні. Україна Хільфер, Олександр Барба, Костянтин, Євген, Ральф, ви неймовірні, ми дуже вдячні вам за цю неймовірно цінну допомогу. І прямо тут з рук в руки передаємо нашому класному бойовому підрозділу. Дякую, велика повага від морської піхоти за наданий нам автомобіль. Дякуємо німецьким друзям, дякуємо Київ Дефендер, дякуємо Іві Кошовій, дякуємо, що надали нам машину, яка буде рятувати наших бійців. Дякуємо, слава морській піхоті!